Увага, увага! Всі, хто перетинав кордон не за біометричним паспортом, а на основі інших документів, мають право на легальне знаходження на території Польщі протягом 15 днів. Не лякайтеся, трішки детальніше про це нововведення я вам розповім в кінці відео, а зараз хочу нагадати декілька інформативних моментів і правил, які вже відомі. Всім, хто отримав статус біженця, обов'язково потрібно зареєструвати своє місце перебування у міському управлінні. На даний момент на території Польщі заїхало уже більше 600 тисяч переселенців. На сьогоднішній день також існують такі правила. Кордон можна перетнути на підставі будь-якого документа, який засвідчує вашу особу. Діти, які не мають закордонного паспорта, можуть перетнути кордон на основі свідоцтва про народження. Перетин кордону не означає, що ви автоматично отримаєте статус біженця. Реєстрація в пункті прийому біженців не є обов'язковою. В пункті прийому біженців можна отримати найважливішу інформацію, їжу, а також медичну допомогу. Особи, які перетинають кордон, звільняються з обов'язку пред'являти тести на COVID, а також на карантин їх не садять так, як це було до цього. Страховий поліс чи зелену карту також не обов'язково мати. Всі, хто перетнув кордон з Польщею, мають бути зголошені до міського управління. Така інформація починає з'являтися на різних офіційних сайтах певних містечок. Зробити має це той, хто надав поселення для біженців. Зробити це можна як особисто, так само і за номером телефону. Реєстрація біженців робиться для того, щоб організувати медичну допомогу, допомогу з їжею, тобто соціальну, а також пожертвувати необхідні речі. Фінансова допомога для біженців є досить незначною. Вона буде становити від 12 до 25 злотих на добу. Її розмір буде залежати від складу сім'ї. Також хочемо попередити, що ви не зможете офіційно працювати протягом 6 місяців, доки будуть розглядати вашу справу. Проте в уряді Польщі наголошують, що всі українці, які знаходяться Польщі на легальних та законних підставах зможуть влаштуватися на роботу. Більше того, вони ще й можуть розраховувати на соціальні виплати, зокрема на гроші з програми 500+, а також на інші програми допомоги. Отже, як тільки буде офіційна інформація щодо можливості працевлаштуватися для біженців, відразу буду повідомляти на нашому каналі. А тепер важлива інформація для тих, хто перетнув кордон не за біометричним паспортом, а на основі інших документів. Ваше легальне перебування передбачалося можливим лише на 15 днів. Але на сьогодні пролунала офіційна заява, що термін буде автоматично продовжено. На який саме термін продовжать, ще буде уточнятися, і ми будемо про це вам розповідати. Одразу, як зберемо всю достовірну і перевірену інформацію, також опублікуємо її на нашому YouTube-каналі. Тому не забудьте поділитися цим відео і наступними з усіма вашими друзями, щоб вони теж були проінформовані. І на кінець хочу сказати, що у Варшаві планують конфіскувати нерухомість Російської Федерації та розселяти в тих будинках родин із дітьми, які були змушені покинути свою країну через те, що Росія розпочала війну.